та телеканалу «Київ». «Київ в голос». З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ.ФМ. Друзі, вітаю. Саме так, це програма «Київ голос», яка виходить не тільки на радіостанції «Київ.ФМ», але на телеканалі «Київ». Також ви можете не тільки нас чути, але й бачити. Сьогодні не нас, а мене, тільки Діма Білобров. Олег Борисов буде вже завтра. Не переживайте і не треба писати на наш студійний вайбер гнівних повідомлень. Все буде нормально, він скоро повернеться, не хвилюйтеся. Отже, сьогодні у нас важлива тема. Ми сьогодні приєднуємося, так би мовити, до всесвітнього тренду. Ми будемо говорити про гендерну рівність, чи гендерну рівність пишеться по-різному і вимовляється, до речі, також по-різному. Будемо говорити про форум рівних прав і можливостей. З нами в студії Тетяна Гузенко, керівниця управлінь з питань гендерної рівності Департаменту соціальної політики КМДА. Пані Тетяно, вітаю вас. Дякую, що завітали. Доброго дня, шановні слухачі, шановні глядачі. Рада вітати вас в прямому ефірі інформаційної комунікаційної платформи, як ви сказали. Точно, одразу чути професійну ведучу, а не так, професійну ведучу. Так, це було ведучого. Коли з молоду було таке, так. Пані Тетяно, отже, всі зараз просто начебто збожеволіли на гендерній рівності. Скажіть, чому настільки це важливо? Чому це так важливо для всього світу зараз? Ой, ви знаєте, мені сподобалося ваше ж слово «збожеволіли». Насправді все простіше. Насправді це світовий тренд, і він уже давно є ключем до вирішення дуже багатьох проблем і викликів, які має людство. Насправді, тема гендерної рівності, вона для Києва, можна сказати, навіть нова. Незважаючи на те, що закон про рівні права і можливості жінок і чоловіків був прийнятий ще у 2005 році, ми з вами тільки зараз почали говорити про реальні дії, реальні процеси, реальні політики, які можуть і справді встановити рівність між жінками і чоловіками у сфері послуг, у сфері освіти, у політичній діяльності, власне кажучи, у всіх сферах. Я би хотіла звернути увагу, що коли в Україні був прийнятий закон у 2005 році про рівні права і можливості жінок і чоловіків, у Європі була прийнята Європейська хартія рівності жінок і чоловіків у житті місцевих громад. Її розробили місцеві політики міст Франції, Італії, Австрії, Німеччини, навіть Болгарії, Македонії. Вони розробили такий собі документ, який має 30 статей, де написано, що ми, місцеві політики таких та таких та міст, розробили хартію, яка поступово має наблизити наші міста до рівності, рівного розподілу бюджетних коштів, рівного доступу до всіх оцих послуг, про які я говорила, і так далі. Всього в хартії 30 статей. Але хочу також звернути вашу увагу, що перші 3 статті Європейської хартії рівності починаються з прав і можливостей жінок. Перша стаття говорить, місто-підписант має забезпечити і розкрити креативну енергію жінок. Я, до речі, сама здивувалася, 2005 рік, креативну енергію жінок наших міст. Друга стаття говорить про політичну участь жінок у прийнятті рішень. Так і написано, місто-підписант зобов'язано забезпечити політичну участь жінок у прийнятті рішень на всіх рівнях. Як говорила відома правозахисниця Америки Рут Гінзбург, жінки мають сидіти за кожним столом, де приймаються рішення. І третя стаття хартії. Також жінки мають брати участь у всіх державницьких рішеннях. Виконавча влада має це на увазі. Оце перші 3 статті Європейської хартії рівності. І далі ще доступність освіти, доступність охорони здоров'я, протидія насильству і багато іншого. Якщо ви захочете, ви зможете знайти її на сайті. До чого тут Європейська хартія і Київ? Ну, ми доєдналися до цієї хартії. Так, доєдналися. В 2019 році Київська міська рада, нарешті, після 3 років обговорень, сумнівів і навіть політичної боротьби, ухвалює, голосує Європейську хартію рівності. Тобто місто Київ бере на себе добровільні зобов'язання виконувати положення цієї хартії, виконувати всі принципи. Депутати проголосували і пішли. Прийшли нові депутати. Прийшли нові депутати нового скликання, подивилися, що Київ приєднався, це добре. Треба сказати, що на цей час в Європі до Європейської хартії рівності приєдналися вже 2000 міст.
І за час, коли Асоціацію міст України очолює Віталій Володимирович Кличко, приєдналися 81 українська громада, в тому числі Харків, Житомир, Вінниця і місто Київ. Коли депутати подивилися, що таке рішення прийнято, воно повністю лягає в рамку євроінтеграції, воно повністю відповідає стратегічним цілям розвитку міста, а це головне – комфорт і якість життя киян, вони почали думати, як зробити, щоб ця хартія стала реальністю життя. Власне кажучи, виконавча влада вже до цього, до того, як депутати почали вникати в цю проблему, зробила кілька важливих кроків після того, як було прийнято. Мені здається, Віталій Володимирович прийняв дуже мудре рішення, коли він призначив уповноваженою з питань гендерних питань Марину Петрівну Хонду. Ви знаєте, заступницю голови КМДА. Звісно, вона була неодноразова. Вона неодноразова, вона дуже багато уваги приділяє цій темі. Вона була призначена заступницею голови соціальних питань і паралельно уповноваженою з питань гендерної рівності. У нас уже була на руках хартія. У нас був документ, який ми взяли зобов'язання впроваджувати. З чого починати? З того, з чого почали всі європейські міста. Точно так же, як Хельсинки, Стокгольм, багато-багато інших міст. Ми вивчали саме цей досвід. Останній приїжджала делегація з Лейпцига, ми дивилися, як вони виконують цю хартію. Всі приймали свій план дій. Хтось прийняв на 3 роки. Хтось, наприклад, місто Рейк'явік, прийняло план дій на 20 років. Вони чітко розписали – цю статтю ми виконуємо ці 3 роки, цю статтю ми виконуємо подальше і таке інше. Що це значить виконувати? Це значить забезпечити людськими і фінансовими ресурсами виконання взятих зобов'язань. Можете навести приклади, яких зобов'язань? Ну, наскільки я розумію, наприклад, склад Київради має бути на 50% складатися з жінок. А чи от щось подібне? Тут найцікавіше. Давай. Ви знаєте, мабуть, мені було б цікавіше розповісти вам про наш план дій, який все ж таки був затверджений Віталієм Володимировичем. Нам Хартія рівності давала на написання плану 2 роки. За 2 роки ми мали представити свій план, оскільки ми взяли. Ми його розробили за рік, і нам допомогли, звичайно, експерти Національного демократичного інституту, які вже займалися цією роботою, розробленням планів в інших містах України. Що вони зробили? Вони допомогли нам методикою. Власне кажучи, до розроблення цього плану дій долучилися всі департаменти, всі профільні департаменти КМДА. Освіта, культура, ЖКХ. Дуже активні були колеги з департаменту транспорту, де також показали, де у нас є рівність і нерівність. І якщо ви хочете глибше копнути цю тему, то оці трамваї, які вже закупили для Києва, низькопольні, зручні для мам з візочками, для людей з інвалідністю, для людей старшого віку, то це один із наслідків нової транспортної стратегії, до були внесені ці корективи, що транспорт має бути зручним не тільки чоловікам, які застрибнули на підніжку та й поїхали, вони мають бути зручні всім жителям міста, які живуть у Києві. І так від статті до статті. Якщо ви вже зачепили тему політичної участі, то я мушу сказати, що не тільки Київ, а й вся Україна не має тут чим дуже похвалитися. Є такий індекс щастя. Всесвітній індекс щастя, який вимірюється. Їх дуже багато цих індексів. Є центральний глобальний індекс щастя, який вимірюється за чітко визначеними показниками. Здоров'я, доступність здоров'я, доступність послуг навчання, доступність там жінок до влади, залучення їх у владу, в керівні посади і таке інше. Так от, за підсумками індексу індекс щастя, насправді індекс гендерної рівності. До індексу щастя я ще скажу. Індекс гендерної рівності глобальний, який вимірюється в усьому світі. Україна десь займає позиції з 30-ї по 40-ву саме в цих можливостях доступу до освіти, охорони здоров'я, послуг здоров'я, так? Але що стосується політичної участі, Україна на 103-му місці. На 103-му місці. І навіть порівняно з минулим роком опустилася на 15 сходинок вниз. Що відбувається? Ми багато декларуємо, говоримо про те, що збалансована участь жінок у прийнятті рішень – це є основа демократії зараз. Ми багато говоримо про паритетну демократію, про залучення жінок у прийнятті рішень. А коли подивилися, як насправді це відбувається, то побачили. Ви, очевидно, знаєте, скільки жінок у нас в парламенті. Що стосується міської ради, 120 депутатів, із них зараз 28 жінок. Решта чоловіки. Це при тому, що в Києві майже половина жінок і чоловіків серед мешканців.
Жінок на 10 більше, чим було в минулому скликанні. Але чи це половина? Чи це той показник, наприклад, якого досягла Канада, де 50% жінок і 50% чоловіків в уряді? Тоді має бути десь, якщо це буде чесно, має бути десь 55% жінок і десь 45% чоловіків. Так буде ще чесніше. Я дуже ціную почуття гумору наших чоловіків. Це справді. Ми всі про це дуже багато говоримо. Але задайте собі питання, чому так не є? Чому в Україні так не є? Згадаємо останні вибори, як ми з вами вибирали депутатів. Який ви зробили особистий вибір? Вам було важливо, це чоловік чи Абсолютно жінка? Абсолютно ні. Абсолютно. Ви дивилися, швидше за все, там, можливо, портрети, можливо, біографії, можливо, якась Ні, я знаю, за кого я голосую. Ви знаєте, за кого, так? Але майже всі жінки, які обиралися, хотіли бути обраними, так, і були в списках партії, вони говорили про те, що навіть на старті у них не було рівних можливостей. У жінок менше коштів вносити за себе внески. Їх мало знають, вони мало брали участь у партійній роботі, так, щоб бути видними виборцям. Зараз... А хто має це забезпечувати, скажімо? Ви знаєте, є у нас закон, який має, що стосується парламенту, прийняті квоти. 40% мають бути жінки. І коли партійні списки подавалися, то саме в партійних списках так і було. Угу. Із 5 людей, які кожна п'ятирка повинна мати була 3 особи однієї статі. Так і було. А потім, я так розумію, партії домовлялися заздалегідь, жінки склали мандати деякі, деякі залишилися, деякі склали. І таким чином у Київраді у нас з вами, ви знаєте, скільки жінок і скільки чоловіків. Ніколи не рахував, чесно кажучи. Так от, бачите, ми навіть ніколи не замислювалися над цим питанням. Саме тому питання соціальні, саме тому питання, які стосуються жінок, дітей, чоловіків, людей старших, вони ніколи не бувають першими на порядку денному. Вони десь після землі, після будівництва, після фінансових ресурсів. І поки жінки не будуть складати 50%, я думаю, що так воно десь і залишиться. Я не дуже б хотіла зараз приділяти увагу, бо цей сформований склад, він так і буде працювати. До речі, зверніть увагу, якщо не звертали, скільки у нас депутатських комісій? 16. І скільки з них очолюють жінки? 3. Які? Ну, я не знаю, чесно, знову ж таки, я ніколи не відслідковую. Я відслідковую, є депутати, яких я хочу підтримувати. Будьте певні, так. Всі питання бюджету, благоустрою, розподілу фінансів, всі абсолютно ці комісії очолюють чоловіки. Угу. І жінки очолюють, здається, регламент, охорона здоров'я, і комісія Вікторія Муха очолює туризм, суспільні комунікації і таке інше. Чоловіки не поспішають віддавати жінкам ті комісії, які би навіть могли. В Україні станом на другий квартал 2021 року в системі державної служби 33% чоловіки, 42 593, 67% жінки, 121 тисячі. Ми перемагаємо. Ви про державну службу зараз? Ну, да. От я читаю офіційну статистику. Ви знаєте, я вам скажу, що ще цікавіше. Давайте повернемося до цього. Це ми про, з вами про політичну участь жінок. Мені ще цікавіше розповісти вам про виконавчу владу. Що відбувається у виконавчій владі? Ви знаєте, ми проводили недавно дослідження і створили гендерний паспорт Києва. Марина Петровна Хунда особисто курувала цю історію. І вона дуже наполягала на тому, щоб це були релевантні дані, релевантна база даних, яка би згодилася нашим місцевим політикам для розроблення і прийняття рішень. Власне, про що йдеться? Йдеться, якщо ми говоримо про політики рівності, то це йдеться не про планування на одну особу, а йдеться про планування бюджетних витрат окремо на жінок і чоловіків. Враховуючи статус цих жінок і чоловіків. Це літні люди, це люди з інвалідністю, це мами-одиначки і таке інше. До речі, Австрія поки що єдина країна, яка гендерно орієнтоване бюджетування, от про таке, як я розказала, з таким підходом, уже занесла собі в Конституцію. І тільки Україна планує витрати на особу, не враховуючи її потреби, її інтереси, так, як це робить уже майже весь європейський світ і інші розвинені демократичні країни. Що стосується виконавчої влади, чому так важливо в Хартії рівності звернути увагу на те, що мали би бути в виконавчій владі рівна участь жінок у чоловіків? Бо і я, і ви, і всі інші жінки і чоловіки мають зовсім різний досвід, просто різний життєвий досвід. І коли плануються політики, скажімо, транспортна стратегія, або стратегія мобільності і доступності, або інші, має бути врахований досвід жінки і
чоловіка, і потреби жінки і чоловіка. Чи можете ви навести приклад? Ну, давайте подивимося на Київ оком чоловіка-архітектора. Переважно наш Київ планували чоловіки-архітектори. Саме тому він дуже зручний для чоловіків і не дуже зручний для жінок. Не знаю, для мене теж не дуже зручний, попри те, що я його дуже сильно люблю. Ви знаєте, я хотіла би передати вам ту емоцію. Так, затори заважають чоловікам так само, як жінкам. Але жінки більше все ж таки їздять громадським транспортом. Щоб, знаєте, так підвищити градус правдивості, я вам зараз наведу приклад, коли ми зустрічали делегацію з Відня на нашому залізничному вокзалі. І повели їх на оці наші переходи. На східці, потім в зал і таке інше. І поки вони тягли свої чемодани на оцих переходах на вокзалі, поки ми піднялися, да, на платформу, вони задали нам 10 питань. А чого у вас так? Чого не можна зробити ліфт? Чого я маю тягти? На кого розрахований? Ну як же розрахований, що це чоловіки, дужі, вони взяли свої чемодани, а жінки, діти? Планували архітектора чоловіки, ви вони тоді про це не думали. Я хочу повернутися все ж таки до вашого питання про виконавчу службу. Зараз ми зробили такий аналіз, коли планували гендерний паспорт, і подивилися, що собою представляє сьогодні київська виконавча влада. Близько 2000 людей, державних службовців, жінок і чоловіків, працює в структурах і управліннях департаментах Київської міської адміністрації. І трошки більше 3000 працюють у 10 районних державних адміністраціях. Щоб ви розуміли, серед всіх цих людей 73% – жінки. І решта – чоловіки. І саме чоловіки, більшість чоловіків, займають керівні посади. Це так склалося в Україні не вчора, не позавчора. Це не тільки в Києві. Це в усій Україні, так, як ви вже сказали, справді. Відсоток жінок, які працюють в системі державної служби, ну, дуже великий. Чоловіки, якщо йдуть на державну службу, вони йдуть на політичні посади в міністерства, в уряди, в адміністрацію президента. Вони займають, ну, скажімо, взяти Київську міську адміністрацію. Віталія Володимировича 13 заступників, з них 3 жінки і 10 заступників чоловіків. Поки що в Україні мало що змінюється. І коли ми думаємо про це, чому так відбувається, я хочу сказати, що не все вічно. Ми відчуваємо цей тренд до змін. Ми відчуваємо, що зміни таки йдуть. Ми проаналізували, коли готували гендерний паспорт, скільки за останній час жінки подали заяв на участь у конкурсі на вищу посаду. І з'ясували, що їх кількість зростає, жінки хочуть. Але і в Києві, і в усьому світі існує таке поняття, воно називається «скляна стеля». Жінка займає одну посаду роками. У неї міняються чоловіки, керівники управлінь, департаментів, призначаються чоловіки. А жінки займають ці посади роками і не мають куди рухати, бо така система. Ми провели аналіз і запитали жінок. Скажіть, будь ласка, скільки вам, чи приходилось вам відмовлятися від посад, якщо б вам пропонували? 43% відповіли так, пропонували, відмовлялися. Чому відмовлялися? Називають 3 головні причини. Перша причина – це «я не справлюся». Я боюся підвести. Ну, це для мене, мабуть, буде важко. Я боюся. Друга причина, і вона була найбільш такою поширеною серед жінок, родинні обов'язки. Так, я знаю, що якщо я займу цю посаду, я маю приділяти більшу увагу, я маю затримуватися на роботі, я маю поднаднормово працювати, бо державна служба – це не з 9 до 18, це часто жінки залишаються понад нормово, бо є важливі задачі, виклики, рішення, які треба на завтра і вже і горять. І жінки кажуть, ні, я не зможу, я маю доглядати дітей, забрати їх з садка, приготувати вечерю, заїхати по дорозі додому, до батьків, завести їм. Я би з задоволенням, але я не зможу поєднувати родину і роботу, і тому я відмовляюсь. Ми задаємо питання, чи можна щось змінити, якщо жінка має прагнення самореалізації, чи має вона можливість. І от тут дуже цікаве питання. Ви знаєте, я не зря сказала, що Віталій Володимирович зробив дуже велику мудру річ, коли віддав питання гендеру Маріні Петровні Хонди. Вона єдина жінка в Київській міській державній адміністрації, яка прийшла в систему Київської міської влади на саму маленьку посаду провідного спеціаліста. І за 20 років зробила таку кар'єру, призначена заступницею. Таких жінок за часи нежелезності фактично в Київській міській адміністрації ніколи не було. Що значить людина робила кар'єру? Головний спеціаліст, провідний спеціаліст, керівництво управління, керівництво департаменту. І запропонували посаду
заступниці. За ці 20 років Марина Петрівна пройшла оці всі східці і чудово розуміє, як почувається жінка в чоловічих енергіях, які їй потрібні знання, вміння, навички. Прошу, в чому? В чоловічих енергіях? В чоловічих енергіях. А що це таке? Чоловічі енергії. Я ніколи не чув. Я вам потім, нагадайте мені, я вам розкажу приклад, який вам, думаю, сподобається. Трошки пізніше. Зараз я закінчу цю думку. Так, да, звісно. Так от, за 20 років людина прийшла з найменшої посади до посади заступниці. Вона розуміє, як приймається рішення, як готується рішення, як треба зробити, щоб підтримали це рішення, підтримали твою ініціативу. І зрештою чоловіки з часом вважали, що це вони так і думали, що ця ініціатива прийшла їм в голову і треба підтримати. Це ціле мистецтво роботи в чоловічому колективі, якщо ти жінка і якщо ти займаєш меншу посаду. 20 років на посаді державної служби привели до думки, що жінкам потрібні нові навички, нові вміння. Вміння працювати в чоловічому колективі, тримати удар, якщо хочете, і відстоювати свою точку зору. Саме так в цьому році при Київській міській державній адміністрації з'явилася перша Київська академія жіночого лідерства. Чесно кажучи, коли Марина Петрівна сказала, так, я підтримую цю ідею, я буду курувати цей напрям, ми навіть не сподівалися, що буде такий запит від жінок, які працюють в системі міської влади. Ми розповсюдили анкету і отримали 200 анкет. Я хочу. Яка ваша мотивація? Мотивації такі, що ми не повірили своїм очам. Найперше, я не хочу, щоб мені було соромно перед моєю дитиною, що я працюю на державній службі. Я хочу пишатися своєю роботою, бо в світі дуже усталений стереотип жінки державного службовця, як вона поводиться, як вона виглядає і таке інше. Інша мотивація, так, я хочу розвивати навички, бо мій чоловічий колектив не сприймає мене як фахівця. Що би я не пропонувала, вони все одно вирішують по-своєму і таке інше. Перша сесія Київської академії жіночого лідерства, яку ми провели навесні, це було всього 27 учасниць. 27 дівчат зустрілися і сказали, ми хочемо нові навички, ми хочемо вивчати стратегії він-він, сучасні стратегії він-він, де немає тих, хто перемагає, де стратегія приводить до того, що кожен отримає бажаний результат. Результат, який він хотів би отримати. Переможців немає. Вони всі вчилися у вишах і сиділи на одних лавах з хлопцями, отримували одні й ті самі знання. Але час змінився. Жіноче лідерство стало трендом. Жінки хочуть робити кар'єру, хочуть розвивати свій управлінський потенціал. Чи можемо ми їм допомогти? Чи мають суттєві відмінності стилі керівництва жінок і чоловіків? Очевидно, що мають. Ми вирішили посилити ці вміння та навички у жінок. І таким чином не просто закликати, а давайте, а закликати до чесної конкуренції на основі знань, вмінь, фаховості і навичок, щоб жінки їх мали і мали такі умови просуватися далі кар'єрними східцями. А тепер я вам розкажу випадок. Перепрошую, а що таке, власне, не так з чоловіками і жінками? Все так. Я вам наводжу такий маленький приклад. На попередній роботі я працювала разом з Маріною Петровною в департаменті суспільних комунікацій. Ми проводили і планували багато комунікаційних кампаній, різних, на різні теми. Одного разу одна чудова компанія, комунікаційна агенція, виграла у нас тендер. І ми почали планувати цю комунікаційну кампанію. Які будуть цільові аудиторії, які канали комунікації, яке охоплення і таке інше. Ну, все як завжди. Як завжди, я запрошувала людей до себе. Ми замовники, ми платимо кошти, давайте на нашій території зустрічатися, обговорювати, якою має бути ця компанія. Цього разу нас допросили до себе, сказали, приходьте, ми тут всі разом зробимо брейнстормінг, будемо обговорювати. Уявіть собі таку картину. Ми заходимо, я там ще кілька моїх співробітників, кажуть, ну, сідайте, будь ласка, зараз прийде до нас керівник, наш генеральний продюсер, який буде приймати рішення, як ми будемо виконувати цю вашу компанію. Заходить. Очам боляче, красень. Просто кхал дрого. Не знаю, хто це, типаш, але готовий вас підтримати. Да, Ігрі Престолов. Такий собі чудовий, кремезний чоловік. А за ним несуть його віртуальну мантію дві дівчини. Явно, що фахівці, підлеглі, теж за ним заходять. Ну, давайте обговорювати. Як же ви себе бачите? Ми бачимо отак.
Ну і тут починається найцікавіше. Чудовий керівник, продюсер починає розповідати. Я думаю, що буде так. І буде ось так. Не знаю, які у вас традиції, але ми робимо завжди отак. Будуть такі кольори, буде така ідентика, будуть такі гості, ми робимо так. Бо це найсучасніші тренди комунікаційні. І їх треба зараз запроваджувати також з вами. Дівчата, бачу, очі загорілися. Бачать, що щось не те. Бачу, що дівчата в темі. В темі. І набагато глибше в темі, чим їсть, але мовчать. Так і промовчили цілу годину. А коли закінчили, вийшли і потім сказали, ви знаєте, ви не звертайте уваги, ми все зробимо, як ви хочете. Ми просто не маємо права, коли говорить керівник, щось йому заперечувати. Що ж, Тетяна Гузенко розкрила нам тему повноцінно. Повноцінно по всіх форматах, я б сказав. Керівниця управління з питань гендерної рівності Департаменту соціальної політики КМДА була у нашій студії. Ефір не провадив, а промовчав Дмитро Білобров, який сьогодні точно не показав гендерну рівність у цьому ефірі. Мовчав практично весь час. Всяке бува. Єдине, що цікаво, як це все буде зараз же, наскільки короткий коментар наостанок. Зараз же ми можемо вже сказати, що гендер не є бінарним, як зараз кажуть, і ми можемо бути чоловіками і жінками, і бігендерними особами, чи якось так, наскільки я пам'ятаю, ми можемо змінювати наш гендер навіть протягом дня. Як це все буде, як це все ми будемо поєднувати, дуже і дуже цікаво. Як це все ми будемо йти у нову епоху, також дуже цікаво. Пані Тетяно, знову ж таки, вам дуже і дуже дякую за такий прекрасний ефір. Я сподіваюся, що я його не сильно зіпсував. Отже, друзі, ви були уважним слухачем. Я був уважним слухачем. І мені було цікаво бачити ваші захоплені, розумні очі, що вам дякую, цікаво. Це дякую вже дуже, добре. Дякую дуже. Друзі, долучайтеся завтра до наших ефірів. Програма «Київ Голос» виходить, як і завжди, 10:30. Ну, а з 8 години ми з Олегом Борисовим провадимо на Київ FM нашу прекрасну «Київ Монінг Шоу». От в «Київ Монінг Шоу» у нас точно, на жаль, немає гендерної рівності. Але все буде, ми рухаємося у правильному напрямку. Друзі, не перемикайтеся і залишайтеся із нами.